Дана кімната передбачена для того, щоб були можливості помити людей малорухомих. До прикладу, на візку може людина заїхати туди, стати під душ, тут помитися і легше звідси добратися. В цих кімнатах ширші двері, 90 см передбачені на найширшу коляску, яку можна приїхати. Ну і індивідуально, відповідно, однокімнатна, індивідуально для лежачої людини, де передбачено ще умови для людини, яка буде поряд знаходитися. Більшість кімнат у відділенні мають свої особливості. В одних облаштовані душові, в інших – ванні. І є ось така відкрита. Так розповідає про спеціальне обладнання кімнат директорка Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування Ірина Ковальчук. Є ще у відділенні кабінет фізичних процедур і лікувально-фізкультурний кабінет. Надаємо ми послуги масажних ліжок, два масажних ліжка «Сірагем Релакс», також магнітотерапія, міостимуляція, куф. Також у нас є масажери для ніг, які розминають не тільки стопу, а і вище. Також у нас є і масажний кабінет, і також фотонні матриці Коробова. Зазвичай у нас люди пенсійного віку, також люди, які мають інвалідність. Також у відділенні проводитимуться заняття з відновлення втраченої рухової активності внаслідок інсульта, розповідає фахівець фізичної реабілітації Микола Вахрамєєв. В цій залі є порядка 20 тренажерів. Різного напряму, в основному для підтримки загальної, підтримки організму, скажімо, і для деяких направлені на відновлення рухової активності. Також вони є кардіотренажери, для от, наприклад, бігова дорожка для людей, які перенесли інфаркт, так само інсульт. В актовій залі проводитимуться заняття з фітнесу та аеробіки, додає фахівець фізичної реабілітації Микола Вахрамєєв. Збудували відділення за півтора року, розповідає директор підприємства-підрядника В'ячеслав Болдирів. Обійшлось будівництво десь біля 9 мільйонів, менше. Там 7,5 був тендер, 7300, плюс додаткових робіт там виникло десь 1 400 000. Десь біля 9 мільйонів. Директор Хмельницького терцентру соціального обслуговування Ірина Ковальчук каже, відділення розраховане на 10 кімнат на 14 ліжкомісць. Відділення, яке буде надавати можливість людям похилого віку, людям з інвалідністю, громадянам, які попали в складні життєві умови, мати можливість тут тимчасово перебувати, підтримати здоров'я і пройти мінімальну реабілітацію. Є окремі кімнати, на одномісні, є двохмісні. Це відділення за рахунок отримувачів послуг, тобто платне. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.